А вже сьогодні ближче до опівночі увесь світ і Україна, зокрема, довідається ім'я і назву пісні переможця цьогорічного конкурсу Євробачення. Ось пошуковик Google вже спрогнозував, яка ж країна має найбільше шансів вже в 2020 році приймати пісенне змагання. Складаючи рейтинг учасників, система ґрунтувалась на пошуковій активності користувачів. І, як виявилося, результат кардинально відрізняється від пророцтв букмекерів. Якщо б країнам нараховували бали на основі пошукової популярності користувачів з інших країн, то перше місце посів би представник Франції – Білаль Асані. На другому місці – група «Хатарі» з Ісландії, на третьому – російський співак Сергій Лазарєв. П'ятірку кращих також увійшли виконавці з Нідерландів та Білорусі, а в десятці – конкурсанти з Кіпру, Швейцарії, Італії, Сан-Марино та Швеції. Google зауважили, що 2 роки тому їхні прогнози справдилися, а торік перемогу здобув конкурсант, який був серед фаворитів інтернет-аудиторії. Нагадаю, що букмекери цілковито переконані, що переможцем 2019-му стане нідерландський співак.